Вітаю всіх, хто цей святковий вечір проводить разом з телеканалом Z у прямому ефірі «Акценти». Сьогодні відзначають День Святого Валентина або ж усіх закоханих. 14 лютого прийнято дарувати один одному валентинки, солодощі та інші подарунки. Запоріжці активно долучаються до святкувань, у місті влаштовують тематичні заходи. Що і де зараз відбувається до Дня кохання, поговоримо і побачимо сьогодні в студії. Також ми підготували для вас сюрпризи, тож залишайтеся з акцентами, а я радо вітаю нашу першу гостю. Це Ганна Таланова, завідувачка відділу інновацій та піар обласної бібліотеки. Вітаю вас. Доброго дня. І запрошую вас, шановні глядачі, приєднуватись до ефіру через наше опитування. Сьогодні цікавимось, чи святкуєте ви День закоханих. Телефони з варіантами відповідей «так» чи «ні» зараз перед вами, а для ваших запитань нашій гості є контакти телеграму для повідомлень, а також телефон прямого ефіру для дзвінків у студію. Все це ви бачите на екрані. Отже, пані Ганно, я вітаю вас зі святом, по-перше. Навзаєм. І одразу поцікавлюсь, як ви відзначаєте День Святого Валентина. Можливо, у вашій родині є якісь цікаві традиції, або ви, можливо, подарунки один одному якісь цікаві робите? Ну, це завжди сюрпризом. Так що ще не вечір. Я очікую від свого чоловіка теж приємні сюрпризи. Але взагалі я вже 12 років як заміжня, і тому в нас це більш таке сімейне свято для нас. Звісно, з яскравими емоціями на вечір. Вдома чи де інде? Іноді вдома, іноді ми просто збираємось до іншого міста. Іноді так буває, різко і вирішимо поїхати, наприклад, у якесь сусіднє місто. Таке теж буває. Угу. Ну, сьогодні я знаю, що у вас такий дещо зайнятий вечір, так? Адже обласна бібліотека підготувала чимало тематичних заходів. Це так щороку відбувається? Щороку туди можна прийти, відзначити свято? Чи це ви так вирішили цьогоріку? І так, і ні. Розповім, почну з того, що, в принципі, бібліотека – це вже як не сховище з книгами давно, це вже більш як культурний такий центр, це як хаб. І в нас багато є і подій, і заходів, і музичних, і літературних. Тому цього року просто ми трошечки змінили цей підхід, оскільки День кохання співпав так в один день з Днем дарування книг. І в нас вже розпочалися взагалі заходи сьогодні з обіду. А вечірня частина вже присвячена власне коханню, закоханим, люблячим парам. І вперше буде майже все. Тобто, якщо спіддейтинг у нас колись якось був, але був класичний, цього року він буде дуже нетрадиційний, оскільки буде відзначатися трішечки по-іншому, як то беруть за класику. Це змішання і спіддейтингу, і блайнддейтингу. Тобто, коли пара не бачить один одного, але спілкується протягом 7 хвилин на своєму першому побаченні. Сліпі побачення. Сліпе побачення, так, так, так. І згодом ми ще запланували 3 заходи. Це, власне, діджитал-виставка фотохудожниці Світлани Мінакової. Вона взагалі є членом Національного союзу фотохудожників України. І 13 років вона не виставлялася. Це перша експозиція за такий час. Все буде присвячено коханню, закоханим, бо вона працює з таким сегментом у фотографії. Згодом буде для вже досвідчених трошки пар. Це квест протягом всієї бібліотеки з 1 по 6 поверх завдань. Цікавими, з психологічними навіть запитаннями. Буде дуже класно, і це буде також з призом. І наостанок, на десерт, це буде перший ексклюзивний кінопоказ від молодої кінорежисерки. Вона взагалі народилася у Дніпрі, але зараз живе і працює у Києві. І от ексклюзив для нас, взагалі в Запоріжжі, вона не показувала свої короткометражні стрічки взагалі ніколи. Але згодом презентує свою першу повнометражну роботу трошечки згодом цього року. Ну, ви так коротенько про все нам трішки розповіли. Зараз будемо більш детально по кожному заходу обговорювати. От цікавий варіант, власне, сліпих побачень. Я так розумію, ідея в тому, щоб не на зовнішній звертати увагу, а саме на внутрішній світ чи щось інше. Так? Оце десь взяли ідею, чи ну чому так ви придумали зробити? Просто була ідея в нашого відділу з іноземної літератури. Давайте зробимо спіддейтинг. Ми колись там робили, але ми взяли за основу, але трошечки переробили. А чому б це не зробити в темряві, у масці? Тобто людина буде у масці не ті, що захисна, а та, що закриває очі. І, тобто, дійсно, люди спілкуються на предмет власних якихось цінностей, можливо, спільних, там, який кінематограф, можливо, цікавий, яка література, музика і так далі. Але згодом вони побачать все ж таки, коли буде останній лунати гонг.
Чому це важливо, так на вашу думку, що треба дійсно звертати увагу на внутрішній світ більше? Адже зовнішнє нас чіпляє, також, можливо, є за що зачепитися і далі розвивати стосунки. А в тому і цікавина буде. Для нас це теж як психологічний такий тест і випробування, оскільки потім люди все рівно знімають маски, вони побачать один іншого, і той образ, який склався протягом спілкування, протягом цих 7 хвилин, і той образ, який в реалі, ну, це буде цікаво співставити. І потім пари залишаються, і вони автоматично долучаються до виставки. Тобто у нас так перетікає один захід до іншого. Як так вдалося все організувати? Так розумію, вони вже почалися, ці сліпі побачення? Так, вже зараз 18, йдуть. Так. Зараз якраз відбувається. Як вдалося так все організувати, щоб вони не бачили один одного перед тим, як увійти у темряву? Взагалі, розробка цього плану – це як розробка пограбування банку було, можна так сказати, бо скільки дуже багато деталей, де розмістити, як зробити так, щоб чоловіки і хлопці, які приходять, вони не бачили дівчат. Ми розвели по різних відділках. Дівчата у нас знаходяться у відділі рідкісної книги, хлопці у нас у читальній залі, це на тому ж самому поверсі, де є виставкова зала, де зараз вже повні темряві, пролунає музика, така романтична. І вони зараз спілкуються. Тобто я спілкуюся з вами, а вони спілкуються один з одного, не бачать взагалі друг друга. Ну, саме на цей захід потрібно було заздалегідь зареєструватися. На всі заходи. Багато зареєструвалося. Є у нас в Запоріжжі чимало охочих таких специфічних побачень? Ви знаєте, ми коли розпочали взагалі рекламну кампанію, ми не очікували багато взагалі людей. Але з першого дня якось так стрімко пішло реєстрація, потім трішечки затихло і буквально за 2 останніх дні, навіть сьогодні, люди просто реєструвалися, навіть ми не знали, ну, чи можемо ми дозволити собі... Містити всіх? Так, містити, оскільки там певна кількість таких крісел, де вони розміщаються, і тому нам потрібно було знати остаточну кількість. Ми от до останньої хвилини навіть не знали, отак все змінювалося. Але дійсно, ажіотаж був такий великий, ми просто не очікували. Але я думаю, що це буде не останнє в такому ключі наш захід. Ми плануємо взагалі робити їх щомісячними. Тобто навіть не шукати приводу там день кохання? А навіщо? День кохання, він не може бути одним день на рік, я так думаю. Ну, я з вами повністю згодна. І вже скоро в обласній бібліотеці стартує ще й квест, так? Так. Ми про нього поговоримо. І я просто хочу сказати, що квести зараз взагалі дуже популярні. Ось і міськдепартамент сім'ї, молоді та спорту пропонує свій варіант цікавого дозвілля. Для закоханих влаштували чимало тематичних заходів. Один із таких нині триває на бульварі Шевченка. Детальніше у нашому коментарі, тож прошу до уваги. Сьогодні ми проводимо декілька заходів. Перший був розіграш в інстаграмі, соціальних мережах. Ми розігрували вечерю романтичну на двох. Сьогодні підбиваємо підсумки і нагороджуємо о 18:10 у кінотеатрі імені Довженка. Також сьогодні о 16:00 звідси розпочнеться квест, марафон почуттів. Він буде тривати також до 18:00. Підіб'ємо підсумки і нагородимо також вечерю на двох ресторанах. Ресторані «Санрайз» у кінотеатрі імені Довженка, та також будуть локації фотозони у кінотеатрі імені Довженка, куди ми запросили молодь з усіх вузів, коледжів та ПТНЗ нашого міста на перегляд кінострічки «Uncharted». Квест буде проходити звідси до кінотеатру, буде 14 завдань і зареєструвалися 27 пар. І подивимось, хто стане переможцем вже коли прийдуть, то підіб'ємо підсумки. По території це будуть пари рушити звідси і направлятися до кінотеатру Довженка. І будуть виконувати різні завдання від якихось перукарських таких забаганок від хлопців до якихось романтичних віршів для дівчат. І все таке на різних локаціях. Також будуть романтичні фільми, кінострічки потрібно відтворити, ну і таке інше, щоб було цікаво. Всі карти відкривати не буду. Також потрібно різні селфі робити на фоні валентинок, сердець, викладати все це в інстаграм, відмічати ЗП «Молодь» і таким чином проходити квест, а ми підіб'ємо підсумки за тими результатами, які покажуть наші пари.
Якщо порівняти з попереднім роком, то в попередньому році була локація навпроти театру імені Магара, і там відбувалися все дійство. А зараз це буде такий інтерактивний квест, який буде рушити по проспекту, і завершиться все переглядом кінострічки. В тому році не було кінострічки, тому відмінності є. Кожного року намагаємося робити щось нове. Міська влада завжди намагається творити щось таке приємне в такі свята, і доволі гарно це виходить. Акценти тривають. Ми сьогодні в студії відзначаємо День кохання і цікавимось у вас, чи святкуєте ви День закоханих. Телефони для відповідей на ваших екранах. Пані Ганно, ми почули, які заходи міськдепартамент підготував. Ви розказали трішки про свої. І ось уже дуже скоро розпочнеться квест о 18:30, так? Чи охоче проводять пари час у бібліотеці? Тобто сліпі побачення, зрозуміло, що це не пари приходять. А от про квест розкажіть. Чи радо вони долучились? Багато охочих. Ну так, ми в принципі всі реєстрації, коли надійшли до нас, ми продзвонювали, запевняли себе, що люди точно йдуть на квест, розуміють, що це не спіддейтинг, це дещо інше. Всі розуміють, і багато людей, по-перше, вперше у нас це дуже приємно. І здається, по нашим таким підрахункам, що хтось, мабуть, сьогодні зробить пропозицію на цьому квесті. Так. Навіть такі цікаві. Так. А можна якось поспостерігати за цим? Чи, ну, там, група підтримки може прийти з парами чи ні? Звісно. Звісно. І запланований також ще показ фільму і виставка. Ну, я так розумію, і на квест, і на сліпі побачення ці треба було заздалегідь реєструватися, так, щоб ви розуміли кількість. А чи можна ще потрапити сьогодні на інші заходи в бібліотеці, не зареєструвавшись заздалегідь? Так, в принципі, особливо на кінопоказ, який стартує десь о 19:10-19:15, це дві кінострічки, і потім буде невеличка зум-зустріч, власне, з кінорежисеркою, з пряме включення з Києва. Пані Ганно, я мушу вас відпускати, тому що знаю, що ви маєте бути на квесті. Гарного вам вечора. Ганна Таланова, завідувачка відділу інновації та піар обласної універсальної наукової бібліотеки, щойно ділилася з нами заходами, що заплановані в закладі. А ми продовжуємо. І, звісно, у Запоріжжі День закоханих святкують не лише в обласній бібліотеці. У торговому центрі «Аврора» теж заплановано чимало цікавих заходів. Наша Марина Клюєва вже там і готова поділитися з нами враженнями. Марино, тобі слово. Вітаю тебе. Що у вас там відбувається? Марино, як чуєш? Вітаю, Ліно. Сьогодні найромантичніше свято у році. З цього приводу у торговому центрі «Аврора» організували святкову програму. З вихідних тут працює яскрава фотозона. Сьогодні на локації також фотограф. Розважають запоріжців міми і діджей. До речі, серед тих, хто прийшов на локацію, ми зустріли відоме у Запоріжжі творче подружжя Котенків. Зараз поряд зі мною солістка гурту «Фарфор» Сабіна Сафарлі та продюсер колективу Олександр Котенко. Вітаю вас. Добрий вечір. Здравствуйте. Розкажіть, будь ласка, скільки ви років уже разом і як починалась ваша історія кохання? Можливо, хто із вас зробив перший крок? Ми не рахуємо. Ні, в нас є свідоцтво, де ми можемо побачити дату, коли ми стали подружжям, але це так давно вже було. Ні. Ми ще молоді і стараємось, коли рахуєш рік за роком, то тебе так: о, Господи, скільки ж вже? Тому ми не рахуємо. Ми стараємось жити кожен день, проживати це як перший і як останній. Тому наші почуття, вони впродовж сімейного нашого стажу, можна так сказати, так, вони формуються у різні форми, різні форми. Так, спочатку це була закоханість. Мені було 19 років. Я була молоденька співачка. Саша вже було своє. Це буквально 5 років тому. Саша вже була своя фірма. Він був такий вже солідний хлопець. Тому моє серденько піддалося на його чари. Ну, можу сказати, що це було, ну, більше 10 років тому. Так, ми 14 років подружжя. Так, так. Розкажіть, що весь цей час тримає вас разом?
це кохання. Це кохання, наша спільна робота, наші діти, наше бажання бути разом. Розумієте, тут мені здається, у кожної пари так і складається. Спочатку це закоханість, потім це повага, кохання. І з кожним роком ти формуєш свої відчуття і свої почуття з повагою і з коханням до своєї другої половинки. Так, це безумовне кохання. Не безумовно, безумовне кохання. Тому що немає ніяких условностей і якихось можливостей, а все складається зі згустку кохання. Ось так. Можливо, ви маєте якісь поради для пар, як протягом стількох років отримувати це кохання, якось підживлювати його? Це повага. Повага і бажання почути свою половину, почути свого чоловіка, почути його бажання, почути його просьби, як це на українській мові, так? Чути один одного і реагувати максимально швидко, не доводячи до конфлікту, не доводячи до образ, то негативу. Я не знаю, можливо, давати якісь поради взагалі, але як чоловік, іншим чоловікам я би порадив перейти на бік світла. А в моєму розумінні це, коли ти робиш свою жінку щасливою, автоматично щасливі становляться твої діти. А коли твої діти щасливі, це дуже гарно. Тому все взаємопов'язано між собою. Починаючи. Особисте життя і роботу. О, це дуже важко. Це дуже важко. Що ти шутиш? Воно наше особисте життя почалося з роботи. Ми познайомилися на роботі, і з того часу ми буквально 3 дні. За 14 років ми були не разом. Саша їхав на Западну Україну, він там працював. 3 дні ми не були разом. Весь останній час ми вдома разом, на роботі разом. Тому ми не знаємо, як це можна не поєднувати. Тому таке питання, я не знаю, як правильно відповісти. Але ми розділяємо. Дома – це дома, а на роботі – це на роботі. Дома ми подружжя, на роботі я солістка, він директор. Я також буду відповідати для чоловіків, що я користуюсь таким принципом, прийшов з роботи, залишаю взуття на роботі. За дверима. Те, що трапляється на роботі, воно там і залишається. Дома, в сім'ї повинно бути геть по-іншому. Ми, як колеги, можемо іноді на роботі не знайти спільну мову. Так, таке буває. Але ми ж повертаємося додому і знаходимо спільну мову. Так. Дякую вам. Тож я вам бажаю, аби ваше кохання з роками лише ставало міцнішим. Дякую. Акценти ж тривають. І поки ми спілкувалися із подружжям Котенків, для вас у студії підготували святковий сюрприз. Тож, Ліно, розкажи, що там у вас? Дякую, Марино. А у нас у студії сьогодні своя святкова програма. Всім відомо, що солодкі подарунки до Дня Святого Валентина – це вже традиція. А особливо цінні ті, що приготовлені своїми руками. Поруч зі мною Дмитро Добродів, власник ресторану «Бергамот». І просто зараз він створює романтичний і, що важливо, безалкогольний коктейль. Вітаю вас. Да, вітаю. Але перш ніж ми поспілкуємось, нагадаю про опитування. Сьогодні воно звучить так: чи святкуєте ви День закоханих? Ваші відповіді чекаємо за телефонами, що на екрані. Отже, пане Дмитре, ще раз вітаю, дуже рада бачити вас в студії. Вітаю вас і зі святом також. Розповідайте, що ви готуєте. Да, дуже приємно, спасибо, що пригласили. В этот день ми зробимо тренд 2022 року. Это у нас коктейли, и они безалкогольные. Задача стоит показать нашим гостям, нашим друзьям те коктейли, которые можно сделать их дома, в себя на кухне, либо в зале для своих коханых. Якусь назву має цей коктейль? У нас один коктейль идет яблоко и лайм, второй смородина и ананас. Вот. Мы берем, значит, пюре, то есть у нас состоит из сока,
из миксов. Вот. Есть у нас еще такие презентационные, это подарочки от бергамота. Да. Итак, два коктейля. Мы возьмем, сделаем один коктейль одним способом, называется билд. Билд — это строй. То есть для его построения никаких не требуется, то есть как бы умений жонглирования. Тобто да, для домашнего виконання да. Саме те, що да, треба. Да, і один сделаем при помощи шейкера, то есть називається шейк. Вот. Итак, первый коктейль, который вот, мы насыпаем лед в стакан, стакан должен быть охлажденный. И когда мы наливаем в него ингредиенты, мы должны конденсат обязательно его слить. Когда мы сливаем конденсат, мы можем уже, сейчас, секундочку, можем наливать туда ингредиенты. Да? Мы берем маниновское пюре ананас, вот, наливаем его примерно 40 миллилитров. Да? Таким образом. Вот. Дальше идет у нас лайм. Это у нас сироп лайма. Идет тоже примерно 40 миллилитров. Так как билд, вот мы можем доукрасить его чуть черной смородиной для красоты. То есть мы чуть-чуть его внутрь запускаем и делаем его севенапом. Примерно 100 миллилитров. Вот. В коктейле очень огромную роль играет наше украшение. Да? То есть мы подготовили лайм, который можно вовнутрь его замотать. Вот. Поставить. Дальше. Такой прикольной ложечкой мы должны его размешать. Сам коктейль. Якщо немає такої ложечки, чимось іншим можна замішати? Звісно, звичайною ложечкою можна зробити. Вот. Головне – змішати інгредієнти. Звісно, так. Да. Вот. І далі ми доукрашаємо, звісно ж, листами м'ятки таким образом. Вот. І ще у нас залишаються наші ананаси, які ми можемо виложити як десерт. Як десерт. Тобто ми викладаємо їх зверху. Вот таким, то есть как бы образом. Можно до конца до льда еще досыпать, если кому-то требуется. Вот. Так, первый коктейль. Ну, в принципе, дивіться, давайте по першому коктейлю поговоримо. Ось севенап, смородина, лайм, ананас. Да. Це все, ну, таке можна знайти, конечно, в супермаркетах, все легко. Знайти, а да. Решту, я так розумію, це основні інгредієнти. Смотрите, все продається в супермаркеті. Угу. Да, кроме одного інгредієнта сиропа. Це щось професійне і важливе. Да, это пюре, это не сироп, угу. Это уже профессионально, то есть как бы в каждом достойном баре. В каждом достойном баре это есть. Также можно это делать самостоятельно. Но так как большая проходимость коктейлей для наших гостей, угу. Да, целесообразно, економічно, то есть как бы такие делать покупки. Ну, для вас, звісно, а якщо говорити просто романтичний вечір для двох вдома і хочеться повторити подібний коктейль, да, можливо, смотрите, або чимось замінити, замінити або... можна следующим. То есть берем ананас, и его можно растолоть. И добавить еще чуть-чуть сахара. Блендером можно? Да, можно блендером, получается, можно в ступке расставить, можно просто ложкой. То есть это все можно сделать. Да, и чуть-чуть сахара, либо сахарной пудры добавить. Вот. И добавлять его в наши коктейли. Сироп можна купити? Я так розумію, він не згодиться у господарстві. Сироп ми робимо самі. Тобто це рівні пропорції лайма і сахара. Тобто ми беремо, видавлюємо свіжий сок лайма вот, і змішуємо його з сахаром. Допустимо, на 300 мл лайма йде 300 грам сахара. Тобто ми його змішуємо. Тобто вдома таке можна повторити? Да, конечно. Один до одного? Звісно, один до одного. Да. Якщо сильно буде приторний, тобто многі не люблять сильно приторный вкус, то можно один к трем сделать. Угу. То есть третью часть лайма и одну часть сахара. Так, ну с этим коктейлем, да. Зрозуміло. С этим коктейлем есть, давайте, да, самое главное, метод билд, угу. То есть мы его строим. То есть мы все ингредиенты по частям складываем один за другим. Бачимо, там градиент такой, да, певный. Следующий мишлянь. Коктейль мы сделаем при помощи вот такого барного аксессуара, называется шейкер. Сместительный стакан и сам непосредственно шейкер. Секундочку. Так, что нам нужно? Нам нужно охладить, да? Охладить
Це шейкер. Одне із правил, так, що треба охолодити. Для чого лід? Лід, вернее, всі коктейлі дуже вкусненькі, коли вони холодні. Да? Тобто, тим більше, впереді вже у нас доки лід не розтане. Да. Впереді у нас вже буде літо. Вот, і всі ми п'ємо їх холодні. Що ми беремо? Ми також беремо сироп яблучний. Це сироп чи пюре? Это пюре. Да, я сказав сироп, извиняюсь. Да, это пюре. Ну, яблучне пюре, да, можливо, можна вдома таким приготувати. Його. Да. Таке я вмію. Все, пюре. Вот. Ми беремо сок чорної смородини. Тобто примерно його 100 мл. Угу. Также мы берем сироп лайма. У нас есть, да? Мы только о нем говорили. Угу. Получается примерно 20 мл. Вот. И мы его смешиваем. Чем? Смесительным стаканом. То есть и делаем шейк. Вот таким образом получается. Мы делаем шейк. То есть идет охлаждение. Сильно не требуется. То есть прежде чем мы его вольем в посуду, мы сливаем лед, чтобы он был не разбавленный, а очень вкусный. Правильно? И вот таким методом, получается, мы вливаем полностью наш ингредиент. Можно добавить, чтобы он был полный, то есть еще льда. Вот. И у нас остается доукрашать. Это розмарин? Да, розмарин. То есть он такой дает свою определенную пикантность. Вот. И у нас есть еще яблоко. Ну, дивіться, от нас зараз дивляться глядачі, да, собі придумали, наприклад, такий коктейль вдома зараз готувати. Ну, раптом у них є яблучне пюре, і сік смородини, і всі інші інгредієнти. Шейкер замінити вдома можна чимось? Важливо просто його... Смотрите, це так, більше для краси, чи можна просто де-інде його? Тобто цей аксесуар продається теж спеціалізованим... Ну, якщо зараз не бігти за ним, наприклад. Мы можем взять смесительный стакан и точно так же получается, то есть размешать его ложечкой. То есть можно просто ванной, активнейше. Можно, да, активнейше, да, идти. Вот. Можно еще в домашних условиях сделать его, разбить лед в блендере. То есть вот эти все составляющие, то есть мы вместе со льдом вливаем в блендер и в блендере разбиваем. Ну, там меньше консистенция будет потом, если лед или нет? Нет, лед же разбивается, да. Если вы сразу его переливаете, консистенция, то есть еще больше чуть будет. Он быстрее будет таять, поэтому, но он будет такой менее насыщенный, но пить его будет намного дольше и больше получаешь наслаждения. Ну, я себе зараз таку баночку з кришечкою уявила, да, чи можна там вже так зробити? В битових вообще, как бы, условиях, так, конечно, так. Можна взяти банку, в банку всі інгредієнти со льдом, кришкою закрутити, то есть взбив, как бы шейкер, крутив і плюс-мінус отримуємо, да, потрібний результат. Да, да, в домашніх условиях. Що по калоріях? Также ж зрозуміло, що ці коктейлі, скоріш за все, будуть вживати більше до вечора. Що у нас тут калорійне? Калорійні сиропи, тому що в них є присутствие сахара. Да? Калорійний, ну я не знаю, для кого як, але ми ж знаємо, да, що приблизно 20% складає сахара, тобто сок теж калорійний. Якщо це порівнювати з шоколадною пастою, тут вообще тогда калорий нет. Да, то есть если вы можете себе позволить шоколадную пасту, да, ніж шоколадну конечно пасту. Же, конечно же, да. То есть в нем меньше калорий, чем в бутылке пива. Мы сьогодні запитували, дякую вам дуже за приготовлені коктейлі, за те, що поділилися рецептом. Запитували ми у глядачів, чи святкують вони День закоханих. От цікава і ваша думка з цього приводу. Ми бачимо, що 71% з тих, хто нам зателефонував, святкують. Ви святкуєте, як і чому це важливо, на вашу думку? Буквально пару слів. Конечно, да, мы празднуем. Если говорить за ресторан «Бергамот», мы приготовили всем нашим гостям сладкие подарки, там сердечки в виде шоколада. Помимо этого, то есть мы разыгрываем ужин на двоих человек, который сегодня будет в Инстаграме уже выложен. Также мы делаем пиццы в форме сердечек,
когда ты можешь домой. Это тематично. Да, да, когда ты можешь домой заказать своему любимому либо любимой, это будет очень интересно. Пане Дмитре, я дуже дякую вам, що ви сьогодні поділилися з нами рецептами. І от дійсно, яка ж у нас сьогодні гарна атмосфера у студії, і цікаві гості, і неймовірно смачні десерти, але здається, що чогось не вистачає. Можливо, музики? Да, давайте, конечно, музики. Так, ну музики нам дійсно не вистачає. Можна танцювати. Щоб вистачило, так? Михайло Ставицький, актор, музикант, грає для вас просто зараз. На цій ноті ми будемо завершувати нашу програму. І сподіваюся, ми змогли сьогодні прикрасити ваш вечір і додати до нього потрібної атмосфери святкового, романтичного вам завершення дня. Хай ваше життя буде щодня наповнене любов'ю. Цінуйте один одного і радуйте не лише у свята. Це були акценти з любов'ю до всіх. Побачимось завтра. Хай щастить!